Ці кадри зроблені в житловому кварталі Бахмута після чергового обстрілу. Внаслідок загарбницьких дій рашистів пошкоджено 6 багатоповерхівок і 6 приватних будинків. Ми з мамою пили чай, услышали звуки неприятні, почали спускатися в підвальне приміщення. І слід за нами пробило двері ванної кімнати осколком, я ще маю показував. В общем, еле успели спастись. Втім, швидко сховатися від ворожих ударів вдалося не всім. Вам скорая надо? А кров? Мужа убила, держала на руках. Попередньо касетними боєприпасами поцілили по деяких районах міста. За попередньою інформацією, є загиблі, є поранені. Росіяни день у день методично знищують Бахмут, застосовуючи заборонені Женевською конвенцією касетні боєприпаси. Відтак надзвичайникам чи не щодня доводиться гасити пожежі, спричинені російськими обстрілами, медикам рятувати життя поранених, а поліцейським фіксувати сліди рашистських злочинів. Тут фрагменти снаряду, які приземлився у дворі багатоповерхівки. На Донеччині для ворожої армії Бахмут серед цілей номер один, зазначають воєнні аналітики. Обстріли міста і населених пунктів довкола нього ворог майже не припиняє. Але російські війська тільки й можуть, що воювати з житловими кварталами, бо на полі бою особливих успіхів не мають. На бахмутському напрямку ворог здійснював обстріли військової та цивільної інфраструктури в районах населених пунктів Яковлівка, Солидар, Бахмут, Весела Долина, Кодема, Семигір'я, Травневе, Зайцеве, Костянтинівка та Нью-Йорк. Завдав авіаудару біля Солидару. Вів штурмові дії в районах Вершини і Травневого. Успіху не мав. Аналітики Американського інституту дослідження війни не виключають, що росіяни можуть провести потужну наступальну операцію на Бахмут. Втім, за висновками аналітиків, жодних ознак, що ворог зможе досягти мети, наразі немає. Євген Онопрієнко, Поліна Коваленко, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».